Батько вбитої активістки Каті Гандзюк заявив, що за ним стежать та погрожують. Він переконаний, тиск чинить Мангер, який нещодавно вийшов на свободу. Чоловік вже двічі просив про державну допомогу, але йому щоразу відмовляли. Більше того, Віктор Гандзюк повідомив, що намагаються залякати і інших свідків. Деякі навіть готові відмовитися від своїх показань. З моменту попереднього судового процесу я особисто відчув за собою стеження. Я особисто став отримувати незрозумілі телефонні дзвінки, як на стаціонарний, так і на мобільний телефон. З моменту попереднього процесу багато свідків стали отримувати погрози. Вони бояться далі свідчити, вони бояться за свою безпеку. Деякі готові відказатися від своїх свідчень. Я ж нагадаю, головним підозрюваним у справі про вбивство активістки є саме Владислав Мангер. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Однак адвокат чиновника вніс заставу в розмірі 2,5 мільйонів гривень. І той вийшов на волю, просидівши за ґратами лише 2 дні. Також відомо, що Мангер носить електронний браслет та не може виїжджати за межі Херсона.